Днями понад 20 другокурсників Харківського університету повітряних сил здійснили свій перший самостійний виліт. Опановували керування легкомоторними літаками типу ХАС-30. Ну, по-перше, підготовка на цьому легкомоторному літаку дає можливість виявити здібності курсантів до льотної підготовки. По-друге, дати їм первоначальні навички з пілотування легкого літака і дати наліт. Незважаючи на доволі складну економічну ситуацію, держава піклується про якісну підготовку майбутніх військових пілотів. Кількість льотних годин для курсантів збільшено майже вдвічі. За 3 роки ми починали, перший рік давали по 25 годин нальот, в цьому році вже 45 годин. Тобто збільшує нальот, збільшується натренованість льотного складу. Цей день хлопці пережили хвилюючі моменти, а попереду роки навчання, що наближатимуть їх до неба, якому присвятили своє життя. Сергій Жуковський, Віталій Саранцев, час ЧЕ.